Організація, вона працює з 2014 року. На Донбасі АТО почалося. Я доєднався минулого року, в грудні. Наша організація, вона займається евакуацією людей, а саме сім'ї з дітьми. Також маломобільних евакуюємо. Є дуже багато проєктів. Один із таких основних проєктів – це евакуація та повернення дітей з Росії. В нас зараз по статистиці, якщо брати, то ми евакуювали 150 дітей, близько 150, і загальна цифра десь там 350 людей. На Херсонському напрямку зараз страждають такі села, як Козацьке та Веселе, які знаходяться біля Каховської ГЕС. Зараз туди майже неможливо заїхати, щоб не потрапити під обстріли. У нас такий великогабаритний транспорт, навіть є броньовані машини, але вони здорові, якби, і їх помічають одразу. Тому ми зараз співпрацюємо з воєнними, з поліцією, які на своїх машинах, які там замасковані, вони заїжджають, вивозять в більш таке безпечне місце, і ми звідти вже забираємо. Це що стосується Козацького та Веселого. Є ще інші села, в які трошки, якби, трошки безпечніше, але там, звісно, теж обстрілюють, то ми вже туди заїжджаємо самі. Зараз у нас Берислав страждає дуже сильно. Зараз в них якась нова тактика, вони використовують авіабомби. Ми заїжджали ось от буквально 2 дні тому в Берислав, забирали сім'ї з дітьми. То ми проїжджали, там було таке згарище, якби дим, повністю вулиця була в диму. Ми спитали, коли це прилетіло, сказали 2 дні тому. Тобто 2 дні, там, хоча була така погода, мокра, тобто дощ був. І все одно. І там такі вирви просто, вилітають вікна, все. І все одно залишаються ті люди, які не хочуть виїжджати. І ми говорили людям, що якщо у вас є, наприклад, люди, за якими треба доглядати, ми їх забираємо з сім'єю, селимо з сім'єю. Тобто у нас немає такого, що ми вивозимо тільки батьків і дітей. Ми забираємо повністю сім'ю, якщо там є діти. Але у людей це теж навіть і це не аргумент. Іноді люди так кажуть, щоб хоч щось сказати. Ну, ми забираємо всіх, але всіх тих, хто згоден. Ой. Зараз залишились ті, які не хочуть виїжджати там при будь-яких обставинах. Їх не лякають ні обстріли, нічого. У нас були такі багатодітні сім'ї, яких ми дуже хотіли вивезти. Ми з ними спілкувались, не один раз приїжджали, розказували, що ми не просто вивозимо і кидаємо, ми супроводжуємо, ми надаємо житло, ми надаємо всі послуги, там, медичну, юридичну, ну, все це ми надаємо. Але їх, ну, якби це навіть не мотивувало. Думаєш, ну як так можна? Ну, у тебе ж діти чують ці вибухи, постріли, все, лякаються. Ти дивишся на ту дитину, вона вже там геть зашугана, але їй важливіше коровки. І ми з такими людьми спочатку спілкувалися, потім, якби, вже до такі крайні йшли методи, це, тобто ми там вже трошки залякували тим, що можуть приїхати служби, забрати у вас дітей. Але у нас це не працювало. Люди все одно не хотіли виїжджати. Нічого їх не лякало.